Сьогодні в мене день народження та пройшов час відкривати подарунки. Що ж мені приготував Боб? Я дуже люблю ці смаколики. Ну що ж, подивимось. Я ще не знаю, що там. Подивимось. Так, перший це ось такий смузі-бокс. Так, подивимось. Тут 4 смаки. Яблуко та чорна смородина. Манго-кокос. Хурма-гуава. Та банан з полуницею. Це мій улюблений. Тут ще є ось таке. А, це гра «Правда чи дія». Так, тут боксик. Так, ну, відкриємо. Я дуже хочу зубасько. Але вони тут усі прикольні. Це мій знак зодіаку. Тигрик. Ще тут є дві цукерки з бананом та яблуком. Та чек-лист. Так, ну тут ще один бокс такий. Подивимось. Тут багато смаколиків. Ось така цукерка. Ще дві ось таких. Така велика коробка. О, це мені. Мені. Ще ось такі боби. І мені. А мені. Там бокс. Там улюблені цукерки. Ще ось такі боби. Це просто кайф. І все, Юля. Та смузі манго-кокос. Юля залишилася без подарунків. Все, моє, це забираю моє. Моє. Відкриємо боксик. Я, мабуть, хочу приємку. Таке радісне яблуко. О! Це воно. Ось так от. Ще дві цукерки. Та чек-лист.